подарували діткам великодній настрій. У селі Велике Колодно на Львівщині вже декілька років поспіль проводять майстер-класи з писанкарства. Цього разу вчилися створювати писанки майже 50 діток з Жовтанецької громади та малеча працівників Continental Farmers Group. Саме ця компанія й організувала навчання. Для того, щоб малюнок на майбутній писанці тримався добре, спочатку діти протирають яйця оцтом. На черзі – ескіз олівцем. Щоб втілити задумане вдалося, вчителі малюють для дітей покрокові інструкції. Школярі намагаються повторити. Пташка несе в собі мир, добробут. І основне – пташка – це є зародження того найдобрішого, найтеплішого. І вже традиційно це є квіточки, це є крапанки, це є ця пташинка. Маємо надію, що саме вона і принесе мир на нашу землю. Натуральні матеріали люблять тепло. Шматочки воску спершу розтирають руками. Писачки в руках багато діток тримають уперше. Цей інструмент також варто розігріти, тримати трохи вище вогника свічки. Нарешті настав час писати по яйці. Лінії виходять на ідеально рівні, уривчасті, та це не псує діткам настрій. Перший раз. Мені зараз найскладніше виводити писачком. Малюємо пташку, символ миру, квіти. Коли ми робимо кольорові яйця, спершу ми маємо опустити в найсвітліший колір. Це або жовтий, або оранжевий. Такі великодні майстер-класи Continental Farmers Group проводить уже вп'яте. Робимо такі проекти великі по наших громадах, де ми працюємо із землею. Також ця велика громада Жовтанецька. Тут ми обробляємо більше майже 4 тисячі гектарів землі. Ось і сьогодні вибрали ту локацію тут у школі. У сусідньому кабінеті ще одне навчання. Починається усе з того, що треба відщипнути невеликий шматочок глини. Має бути такий, як сірникова корова. Як і віск, глину потрібно добре розігріти. Під натиском маленьких рук вона піддається не одразу. Тепер робимо таку ніби кулю. Тільки-но глина набула форми кулі, її чекає наступна метаморфоза. Перетворюємо її на млинець. Цей матеріал хороший тим, що завжди можна зупинитися і щось змінити. Я зараз вирізаю великодню курку. Такі ж майстер-класи компанія Continental Farmers Group провела і в інших областях – Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій.